У потязі Токіо озброєний ножем чоловік поранив 10 людей. Його затримали. Нападник просто у вагоні почав кидатися на людей. Машиніст зупинив потяг. Тоді чоловік втік та згодом зайшов до магазину і сказав, що він втомився ховатися. Розповів поліції про мотиви свого жорстокого вчинку. Заявив, що розсердився, коли побачив жінок у вагоні, які усміхалися і були щасливими, тож вирішив їх вбити. У Японії такі напади стаються вкрай рідко. Нині ж в Токіо, де триває Олімпіада, дуже суворі заходи безпеки, тож пасажири неабияк злякалися. Я ніколи не думала, що таке може статися у підземці Токіо. Я просто шокована. Та я чула, що нападника затримали, тож тепер мені трохи спокійніше.